от ті трупи, які там валяються, це ті, кого знищили, коли, які заходили місяць назад. Тут стояли довгий час спецпідрозділ там, з Казані, там, з Ставрополя. Там на коробках написано, що знаде вони ці міліціянти. Вони робили, мародьорили по хатам, стріляли в мирних людей, грабували, закидували нас мінами і так далі. Ну, чорт знає, що робили, але не змогли поховати своїх. От вони як лежали, от можеш зараз засняти доказ, вони там досі лежать. І вже собаки навіть не хочуть їсти. Про що це говорить? Про те, що це якась не армія, не все. Не поховати своїх, не забрати своїх, тим більше це спецпідрозділ, це якесь братство має бути і так далі. Ну, це ганьба. І це ганьба ваша, москалі. Ви не маєте почуття ні братнього народу, це вже давно зрозуміло, між собою навіть братерства не маєте. Як не забирати своїх, навіть не поховати своїх, вже забрати своїх. Це ж не під огнем, не під обстрілом. Ви стояли тут декілька тижнів. І за цей час навіть не поховали своїх офіцерів. Це ви не армія, ви ублюдочне зборище дебілів.